Друзі, ми з вами сьогодні ввечері зустрічаємося. Уже сідає сонце. А в мене кавун. Подивіться, який він класнючий. І кавуни в Києві вже по 16 гривень. По 16 гривень. Ось такі смачні, червоні, солодкі, солодющі. Якщо ви запитаєте, де вони були смачніші, в Єгипті чи в Києві, я скажу, в Києві, бо це ж в Україні. Отже, друзі мої, добрий вечір. Це відео ви подивитеся уже завтра о 10 годині ранку, тому що, так от ввечері сьогодні знімаю. Звичайно, на ніч виставляти вже я це відео не буду. Я зараз вам покажу смакоту. І у нас сьогодні, знаєте, такий вайб подорожуючих. От дивіться, оце туніська тарілочка. Отак, якщо я заберу зараз кавун, там ви побачите, що дуже гарний орнамент. Видно вам? Видно. Дуже гарний орнамент. А оце туніський світильник-ліхтар. Теж такий вайб, знаєте, для людей, які люблять подорожувати. Оця кераміка товстезна, красивезна, і вона міцна. Уже який рік у мене ця кераміка, друзі. Ще раз на цю красу. От люблю я з подорожей привозити щось таке неординарне, щось цікаве. І ви ж мене запитували, як я готуюся до подорожей. Тому що Єгипет своїм ходом уже на каналі, цей плейлист уже на каналі, 33 серії там в тому плейлисті. Нещодавно ми повернулися з Єгипту. Це для тих, хто вперше у мене на каналі і хто от щойно зайшов і не знає, що ж це зараз буде. З вас підписка, лайк і коментар. А буде у нас сьогодні розбор польотів. Так би мовити, що до чого і як все починалося. Друзі, хто у нас на каналі давно і не першачок, той знає, що канал мій був задуманий, і я його так вела, як тревел-канал. На екрані завжди були ми, наша сім'я. Мій чоловік Микола, донька Маріанна, син інколи був з нами в подорожах. І все це на каналі. І все це має багато плейлистів наших подорожей. Але як ми з вами всі подорожували до війни? Ми подорожували через турагентів, які зв'язані з туроператорами, які нам з вами робили такі послуги, як авіаквитки, бронювання готелю, підтвердження готелю, ваучери нам давали на готель, медичне страхування. Все це робив турагент, і ми собі спокійненько летіли. Так? Так. З початком війни ситуація помінялася. І все менше і менше українців стали подорожувати. Зрозуміло, не до подорожей. Я не маю на увазі тих українців, які живуть за кордоном в будь-якій європейській країні. Ті українці подорожували і вели свій звичний спосіб життя. Ми ж ті, хто тут в Україні живемо, горе у нас було величезне горе, нам було не до подорожей, ми не подорожували. Але часи змінювались, ситуація змінювалась у нашій підсвідомості, у нашій голові.
Ми інакше стали думати про подорожі, ми зрозуміли, що війна надовго, а треба жити і не відкладати це життя. Ось так у нас з моїм чоловіком народилася ідея подорожувати самотужки. І ми, знаючи про платформу Booking, ми почали активне бронювання на цій платформі. Ми поїхали у Львів, потім ще раз у Львів. Ми поїхали в Угорщину, в Будапешт. Ми потім поїхали у Східницю на віллу «Зоряний двір». І потім це була Болгарія, Святівлас, курортне містечко. І врешті-решт це все закінчилося. Воно і буде продовжуватися, але крайня поїздка ось була в Єгипет, до Єгипту. І це все своїм ходом. Все, що я вам зараз перерахувала, друзі, це поїздки своїм ходом. І ви знаєте, ми б не бронювали так багато житла і не поверталися б до цієї форми мандрів ще і ще раз, якби нам це не сподобалось. А нам з Колею це дуже зайшло, дуже сподобалось. І ми почали розглядати ще раз подорожі своїм ходом через Booking. Ви знаєте, я не буду говорити зараз, як ми їхали до Будапешту, як ми їхали до Львова, коли ми брали білети, тому що то були подорожі залізницею. Скажу вам тільки, що за 20 днів до початку подорожі ми брали білети, квитки на поїзд. І брала я їх, я там розказую, у всіх своїх відео я це розказую у тих плейлистах, я розказую, що брала я ці квитки безпосередньо у касах ЗД вокзалу. Мені дуже зручно приїхати на вокзал, взяти квитки і бути спокійною. Так ми робили завжди. Але зараз же ж мандри були ще ті. Це ж треба летіти на літаку до Єгипту. І, звичайно, ми дуже-дуже хвилювалися, друзі. Хвилювалися. А почалося все так. Друзі, і ви мене запитували, коли я починаю готуватися до подорожі. Ось відео, яке я опублікувала 5 місяців тому. В цьому відео я розповідаю, як я здійснила бронювання і з якоїсь причини мені його скасував Booking. А потім це вияснилося, що не Booking, а сам об'єкт розміщення, тобто володар апартаментів. Я тут пояснюю. А от у цьому відео, це вже наступне було, після цього відео наступне. У цьому відео я розповідаю, що об'єкт розміщення забрав назад свою відміну і захотів, щоб я знову ж таки що зробила? Забронювала, але я вже з цим об'єктом розміщення не стала співпрацювати і забронювала зовсім інше помешкання. Як бачите, була така, якщо так, знаєте, поверхнево подивитися на цю ситуацію, невдала начебто спроба, да? Але я хочу вам сказати таку штуку. Коли ми бронюємо будь-яке помешкання, ми ніколи не бронюємо його одне. Тобто ми дивимось, на букінгу є така опція безкоштовна відміна бронювання. Тобто ви можете забронювати, а потім безкоштовно відмінити ваше бронювання до такого-то числа. І вам вказується дата. І ми завжди, в першу чергу, ми дивимося на такі помешкання, де можна
самостійно відмінити бронювання. Безкоштовно, без всякого напряга, без нічого. Ще ми дивимося, щоб оплата була не картою. Ну, в Європі це номери ці не проходять, коли ми бронювали Будапешт. Там на етапі бронювання ви відразу платите, з карти списуються ваші гроші за мандрівку. Але от що стосовно подорожей Україною, а також ось цієї подорожі до Єгипту, то тут картка не потрібна була, оплата на місці. Зазначається сума, яку ви повинні оплатити, і, значить, керується фізичною особою, пишеться там на букінгу, да? І оцій фізичній особі ви сплачуєте бронювання, кошти за проживання, коли вже приїздите на місце. Це дуже зручно, до речі, але з Єгиптом ми трішки хвилювалися, тому що ж це Єгипет. От, ви знаєте, мабуть, ці легенди, що в Єгипті дуже часто обманюють, і тому, ну, хвилювання було присутнє, але ми розуміли, що ми забронювали дуже красиві, гарні апартаменти. Тому, в принципі, особисто я зберігала спокій. У мене була якась душевна впевненість, що все буде добре, все буде чудово і, значить, все буде супер-супер. Друзі, є такі всякі групи, українці в Варшаві, українці там ще десь, українці в Єгипті, українці в Хургаді. Є такі на Фейсбуці групи. І люди розказували мені, що на Фейсбуці можна зняти житло в Єгипті. Але ми не хотіли ризикувати, тому що, знову ж таки, через те, що люди могли просто обманути. Що значить через Фейсбук зняти помешкання? Ну, друзі, ми на це ніколи не підемо, тому що дуже таке сумнівне це все, щоб повестися на це. Тому ми тільки через букінг. Скільки ми от бронювали, все у нас було дуже добре. Хоча були різні випадки з якістю помешкання, наприклад, у Болгарії. Але ми ж зараз про Єгипет. І ви хочете почути, коли ж ми бронювали помешкання. Коли ми бронювали помешкання. От, значить, дивіться. Це помешкання в Хургаді ми забронювали 31 березня. 16 березня мені тоді відмінили оте помешкання, про яке я зняла в цих роликах, що я вам сказала. Потім в мене ще було 2 бронювання, там уже все нормально було, воно висіло в повітрі. А ми ж все шукали і шукали далі. І знайшли крутезне помешкання, в якому ми з Миколою провели місяць. Значить, ми його забронювали 31 березня. От ви і рахуйте. Квітень, травень, червень. Виїхали із Києва ми 5 липня. 6 липня ми вже були в Хургаді. Тобто за 3 місяці до того, як ми забронювали це житло. Чому я так детально зараз на цьому фокусуюсь? Тому що глядачі мене просили, щоб я чітко говорила, за скільки, як і що. От за скільки місяців? За 3 місяці було заброньовано житло. І я вам вже ще раз повторюю, місяць проживання в тому житлі коштував нам $637. Я говорила це в своїх роликах. Далі.
Коли ми вже зрозуміли, що ми забронювали житло, нам же ж треба було дивитися, на якому літаку ми полетимо, і тут вже починалася нервотрепочка. Оскільки ми перший раз з цим стикаємося самостійно, ми хвилювалися, нервували і хвилювалися. Але ж зробили, і практика, і життя довело, що все правильно ми зробили. Люди шукають лоукости, щоб летіти з Європи. А якщо ти летиш лоукостером, то ти можеш тільки рюкзачок з собою взяти, сумочку. Да? Значить, люди шукають якісь такі пересадки. Ну, ми почали займатися ж цим питанням. Як ми зайшли в Google, прошерстили все, а там квитки по 25 тисяч на людину. І ми спочатку хотіли з Мар'яною їхати, потім у Мар'яни різко намалювалися інші плани, і ми з Колею ж летимо вдвох. І дивимося на ці квитки і просто офігіваємо від цін, які пропонують нам. І тоді я задала такий запит в Гуглі: чартерні прямі рейси з Кишинева на Хургаду. І мені випало декілька сайтів. Друзі, виявляється, що чартерний рейс ви можете взяти без турагента, самостійно. Я цього раніше не знала. Нам не потрібний був лоукост, щоб летіти з рюкзачком і повертатися з рюкзачком з Єгипту. Нам не потрібні були регулярні рейси, які летять в Хургаду по баснословним цінам. Нам потрібний був чартер, прямий переліт Кишинів-Хургада. І ми знайшли такий чартер. Літак, значить, компанії FlyOne, це молдовська авіакомпанія, і ми таким чином зосередилися на цій пропозиції. Ще раз повторю, багато сайтів вам буде випадати. Користуйтеся цими сайтами. Обов'язково користуйтеся всіма пропозиціями, дивіться, що вам вигідніше, ловіть ціни. І ми подивилися на ціну. 8 тисяч 10 гривень один білет коштував. Тобто на двох 16 тисяч гривень. Кишинів, Хургада. Кишинів, Хургада. 8 тисяч 10 гривень. Один квиток. І, значить, ми думаємо, ну, дорого, треба брати. І дивимось, там випадає така графа, і написано: залишилося 3 квитки. Звичайно, що ми швиденько беремо ці 2 квитки і платимо через карту на цей сайт. І ви знаєте, на етапі оцієї опції, коли ми проплату робили, я не хвилювалась, всі мої домашні хвилювалися. А раптом нас обмануть, а раптом це якийсь лівий сайт, а раптом те, а раптом все. Ну, по-перше, коли ви зареєструвалися на цьому сайті, вже видно, що це не лівий сайт. І так ми після реєстрації відразу взяли ці квитки. Оплатили все, квитки вже були у нас в кишені, як то кажуть. І, значить, друзі, це було, зараз я скажу, коли ми брали квитки. Ми їх шукали і взяли оце ж 3 травня. 3 травня. Травень, далі червень, а на початку липня ми вже летимо. Тобто за 2 місяці до польоту нам вдалося взяти ці квитки. Заходжу на наступний день до них на сайт,
А там написано, квитків нема. Тобто тоді, коли ми брали, залишалося 3 квитки, і все, і вони вже за один день ці 3 квитки були куплені. 2 купили ми з Колею, і 1 ще хтось купив квиточок. Так що, значить, бронювали житло за 3 місяці, купили білети за 2 місяці. Далі. Коли ж ми купували квитки у зворотньому напрямку? Зараз я розкажу, але спочатку про багаж. Значить, на сайті, там, де ми купували квитки, було зазначено, коли ми проплатили все, що вам дозволяється багаж 20 кілограмів на одну людину і 8 кілограмів ручна поклажа на одну людину. Також ми полетіли з Колею з 2 чомайданами, з 2 валізами і з 2 рюкзачками. Як ми летіли назад, у мене є окреме відео, воно дуже цікаве. От, там, знаєте, я розказую, як вперше в житті нас по повній шманали. Наші валізи, нашу ручну поклажу. Але це було один раз в житті, ну, має ж бути колись все вперше, так? А зараз розкажу вам про квитки в зворотньому напрямку. А в зворотньому напрямку авіаквитки ми взяли 23 червня. 23 червня, тобто це майже кінець уже червня, да? Перед самим вилітом. Це, виходить, за місяць з копійками ми взяли зворотні квитки. Тут уже квитки були на цей рейс. Це той же самий Fly-One, той же самий рейс 5F5343, а в зворотньому напрямку 5F5344. Цей рейс назад нас віз. Це Fly-One, чартер, який літає між Кишиневом і Хургадою. Так. І от назад, коли ми взяли уже ж ці квиточки, 23 червня, ми ж їх виглядали і думали, що нам вдасться ж купити дешеві квиточки. Але квиточок такий, що він коштував 7685 гривень. 7685 гривень на одну людину. Таким чином, без нервів, без нічого ми взяли ці зворотні квиточки. Вони дешевші трішечки були, як бачите. Наскільки? На 300 гривень. От, і, ну, в принципі, ми б їх взяли і за 8 тисяч, тому що, ну, треба ж летіти додому. Друзі, ви можете шукати інші квитки на інших перевізників. Будь ласка, якщо ви хочете летіти лоукостом, беріть з Будапешта, беріть з Польщі, з будь-якого міста, беріть собі лоукости, якщо ви хочете з рюкзачком полетіти на відпочинок. Ну, по-перше, ми летіли не на тиждень, нам рюкзачок не підходив, бо було питання сьогодні вранці, глядачка написала, а чому ви, значить, що ви везли в 2 валізах в Єгипет? Друзі, ми летіли на місяць, ви летите на тиждень, на 10 днів, а ми летіли на місяць. Нам потрібний був одяг, нам потрібне було взуття. І що це за такі глупі питання, що ви везли? А що ви везете в рюкзаку? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що люди везуть в рюкзаку на відпочинок? От ви їдете в Туреччину, в Єгипет ви їдете. І ви берете з собою рюкзак. Тому що ви летите лоукостом. Напишіть, що ви берете в рюкзак. Для мене це дивно. Як на курорт, я розумію, що, от, наприклад, в Рим ми збираємось, да? Я розумію, що рюкзачка мені вистачить. Я повісила рюкзачок, я в Римі погуляла 5 днів, мені вистачає рюкзачка,
щоб перемінити якісь ковтинки, щось таке. А що можна в рюкзачку полетіти на курорт, на море, купальники, крокси піврюкзака займають. Ну, не знаю я. Люди ласти беруть, люди все беруть. Ви розумієте, так що тут не пройде питання з рюкзачком. Отже, я вам розказала, як ми брали білети туди і в зворотньому напрямку Хургада-Кишинів. Тепер, що стосується нашого, ви ж пам'ятаєте ту серію, що ми були в Кишиневі і ночували там одну ніч. Да, ми спеціально так підгадали, щоб ми там ночували, щоб ми не нервували, якщо, наприклад, автобус затримається на кордоні, на таможні, то ми не хотіли загубити свій рейс. Є такі випадки, коли люди не вилітають. Вони запізнюються на літак. Ми не хотіли запізнитися, тим більше, що ми перший раз таким чином летіли. І ми так і ми задумали, що ми приїздимо автобусом. Зараз я про автобус буду говорити. Ми приїздимо автобусом Київ-Кишинів, далі ночуємо в Кишиневі і зрання ми їдемо на тролейбусі в аеропорт і вилітаємо уже в Хургаду. Питання перевізника. Як ми вирішували питання перевізника? Нам досить було нашого досвіду в Болгарії, коли ми летіли в Болгарію. Значить, ви пам'ятаєте цей плейлист і цю поїздочку до Болгарії, як ми їхали 30 годин із Києва в Святівлас в Болгарію через усю Румунію. От як ми намучилися в тому автобусі, і який то був перевізник, він дав жахливий автобус, адже цей перевізник знав, що він буде їхати довго. І для такої подорожі, для такої поїздки дати жахливий автобус туристам. Це був жах, це був перевізник X-Bus, нікому його, в принципі, не раджу. От, і тому ми шукали перевізника, у якого є репутація. Ви зараз скажете, що у Фліксбаса є така репутація, що він забуває своїх туристів на деяких зупинках. Так, у Фліксбаса за останній час уже 2 таких випадка. Коли останній раз туристку з її 2-річною донечкою Фліксбас забув у Польщі на одній із заправок. Це був такий скандал з цим перевізником, але Фліксбас відмазався, вони сказали, що туристи самі повинні слідкувати за тим, щоб не відстати. Ну, і у туристки залишився в автобусі повний пакет документів, сумка з документами. Скажіть, будь ласка, а як можна вийти з автобуса і залишити свою сумочку з документами в автобусі? Адже у нас завжди маленька сумочка з нами. Не рюкзак. Рюкзак то таке. А кожна бере із нас сумочку. В сумочці лежать паспорти. Все лежить. Карточки, гроші. Як можна сумку залишати в автобусі, коли ти виходиш із автобуса в туалет, наприклад, чи каву попити, чи ще щось? Ну, це ж абсурд. Отже, повернемося до нашого бронювання. І ми зупинилися на цьому автоперевізнику Фліксбас. Автобус чудовий. Перевізник нам сподобався, і ми далі будемо бронювати місця тільки у Фліксбасі.
Значить, ми забронювали 31 травня. 31 травня ми забронювали собі 2 квитки на 5 липня. 31 травня – це значить за місяць і 4 дні до від'їзду. За місяць і 4 дні до від'їзду з Києва. Ми забронювали Фліксбас. Там є така опція, що можна собі вибрати місця. Ми скористалися тією опцією, коли їхали туди. І нам вийшли білети на одну людину 1500 гривень. Тобто на 2 з Колею ми заплатили 3000 гривень. Фліксбас, Київ, Кишинів. В Кишиневі ото помешкання, що ми брали, коштувало нам $44 за ніч. Ви бачили і чули, що я про це думаю. Що ми з Колею про це думаємо. Далі, 23 червня ми взяли білети на Фліксбас у зворотньому напрямку. Це Кишинів, Київ. І з якоїсь причини ці білети нам коштували уже 909 гривень на одну людину. 909 гривень на одну людину нам коштували ці квиточки. Таким чином, ми мали повний пакет документів, оцих квиточків, коли ми вже виїжджали на Кишинів. Тобто до початку нашої мандрівки Київ-Хургада ми мали всі білети. Причому ми вдома роздрукували абсолютно все. Роздрукували політні документи на авіабілети. Роздрукували фліксбасівські білети, роздрукували бронювання своє з букінгу і в Хургаді, і в Кишиневі. Тобто все бронювання, все пороздруковували, щоб бумаги повністю були. І ще те, що вам потрібно буде в подорожі, це обов'язково медична страховка. Медичне страхування ми беремо на сайті Hotline, заходите туди і вибираєте, там дуже багато фірм, вибір величезний. Ми беремо страховку ВУСО, це та страховка, яку нам завжди пропонували турагенти, коли ми до війни активно користувалися послугами турагентів. Тому ми завжди, і в Будапешт ми їхали, ВУСО у нас було, і в Хургаду ми теж брали ВУСО, тобто медичну страховку ми завжди собі робимо у подорож. Обов'язково. Обов'язково, якщо це за кордон ви їдете, вам потрібна медична страховка. Ось я вам розказала, друзі, детально, все детально вам порозказувала, тому що, ви ж розумієте, що ця інформація, вона цінна для туриста. Я просто вам не назвала сайт, там, де ми купували авіаквитки, з тої причини, що сайтів дуже багато. Ви коли в Google зайдете, напишете там чартерні рейси до Хургади, да? Кишинів, Хургада. Краще все-таки летіть з Кишинева, це точно я вам кажу. То ви побачите, скільки вам там вискочить цих сайтів. І, звичайно, що ви собі знайдете, може і дешевше знайдете. Я вам відразу скажу, коли ми шукали квитки, дешевих квитків немає. Деякі блогери розповідають, що вони летять прямо за 4000 гривень. Друзі, таких цін немає. Ми не знайшли таких цін на чартерні рейси. А регулярка, ще раз повторюю, вона дуже дорога регулярка. Ось так.
Так що моє вам побажання, хто буде їхати і скористається нашими порадами, я думаю, все у вас буде добре. І ще хочу вам сказати, що мені, бо це хтось розказав перед поїздкою, і я б цій людині була дуже-дуже вдячна. Ось так. Так що не так, це був перший досвід купівлі білетів на літаки. Як ми тільки хвилювалися, друзі. Але ми все зробили, все пройшли, всі перепони подолали. І таким чином, знаєте, така гордість, коли ти сам можеш це все зробити, у тебе гордість. Тому що якщо підрахувати, скільки ми витратили, ви знаєте, це буде дешевше, ніж брати готель. Та й ми з Колею не збиралися брати на місяць готель. Якщо ви будете брати на місяць готель, це будуть шалені гроші. І кожен із нас знає, в принципі, де в своєму житті витратити ці величезні гроші. Мало хто з нас наважиться ці гроші віддати якомусь турагенту, в якийсь готель, якомусь туроператору. Найкласнюче робити так, як ми зробили. От їхати на місяць, хто із вас хоче в апартаменти в Єгипті, їхати ось так, бронюючи самостійно. І тому у нас получився шикарний плейлист Флоренса Хамсін. Це компаунд, в якому ми жили в Єгипті, в Хургаді. Апартаменти всі мають свою назву, вони всі йдуть під назвою. От, так що розказала вам все. Дерзайте, шукайте. І вийшло, що цей плейлист Єгипет своїм ходом. В принципі, це плейлист Флоренса Хамсін «Єгипет своїм ходом» або «Єгипет без турагента». Я так і називала свої відео. І Єгипет своїм ходом, і Єгипет без турагента – все це є в назвах моїх відео. Отже, закінчуємо це відео. Користуйтеся інформацією, будьте на каналі. Зараз я ще хочу вставити щось красиве по Єгипту, якісь картинки, відеокартинки, які ми не можемо забути, тому що от ми приїхали з Єгипта, а звикнути до Києва ще не звикли. Ну все, будьте на каналі, з вас підписка, лайк і коментар. Чао!